Питание, вечерование мы дарим вам, дорогие женщины, и наши крылышки чудовные, мужчины такие добротные. Велисад для вас! Очей пригожий шмат, і тільки твой погляд, як сонце в окні сиротіни. Нема святла святлей, нема тепла теплей, чим стоїш ту з тобою познай ми. А гармонія сонці за рукою, крізь розпитання настало, не настало світлий твой погляд, а мені у душі як сам. Шановні цебри, ми раді зустрічі з вами! Не страшні голоди, коли со мною ти, бо греє серце роди твой погляд. Моя душа спаю, шановні сябри, наступну пісню присвячаємо усім жанчинам так само, а особливо жанчинам, які мають пригоже ім'я Тасі, і які сидять сьогодні в пригожих блузках, які у полоску оділи сьогодні. Є такі? Тому що так пісня називається «Ой, ти Тася, Тася!» Музичку полоску з очей глядить весна, одна на всю березку, одна, одна, одна. І хлопці суховато, я певні за тобой, летят тихоня хати, ось-ось учинить бой. Ой, ти Тася, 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 а мой ти і мороз. Откуль же ти взялася, признайся, чи ти льоз? Откуль же ти взялася, признайся, чи ти льоз? На Ваську і стёпку заслонить. Ой, ти Тася, Тася, Тася,
признайся, чи ти льос? Откуль же ти взялася, признайся, чи ти льос? Веселей, веселей! Начнет снимать страдать, слетает с неба звонки, хлопцы отгадать. И не веет залога, и ветер не шумит, и Тася слов залога, дороги можно бить. Ой ты, Тася, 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 а ой ты, мороз. Откуда же ты взялася, признайся, жить берез. Откуда же ты взялася, признайся, жить берез. Ходите сюда. Композитор народной артисты Беларуси Леонида Блюны. Я еще для вас. Ты Тася, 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 а вот ты и мороз. Откуда же ты взялася, признайся, чей ты лёс? Откуда же ты взялася, признайся, чей ты лёс? Эта девчина заслуговывает приза. Зараз принесу. Почитайте. Аплодисменты, аплодисменты! Какая пригожая девчина. Ты девчина отваживается до нашего Валентина. Люди, открывайте таким чином. Аплодисменты! Вся концертная зала аплодирует вам. И такий суперприз! Столица Зомби Валентин Кириленко, композитор Леонид. Ой, як подобалося, коли ласка долучається, ви бачите? Осторожно, там приступки. Дорогі зьомбри, ви ведаєте, така цудовна зустріча сьогодні у нас отримовується з вами. І хочеться щиро, до цього серця вам пожадати. Нехай завсюди у вас буде тільки чисте серце, таке світле кохання. І у гонор сьогоднішньої зустрічі для вас звучить цудовна пісня про кохання. Гори костер! Что все от такси, Татьяна, не могут обвести. Да? Thank you.
Вертайся сюда.